Нехай на множині А. Нехай на множині А завдана бінарна алгебраїчна операція зірочка, а на множині Б завдана бінарна алгебраїчна операція кружечок. Нехай на множині А завдана бінарна алгебраїчна операція зірочка, а на множині Б завдана бінарна алгебраїчна операція кружечок. Говорять, що відображення F множини А в множину Б зберігає операцію зірочка. Говорять, що відображення F множини А в множину Б зберігає операцію зірочка, якщо за означення для довільних елементів А1, А2 із А, F від А1 зірочка А2 дорівнює F А1 кружечок F від А2. Наше цьому випадку говорить, що відображення F зберігає операцію зірочка. Значить, тепер дві групи G-зірочка та H-зірочка називаються ізоморфними. А що значення далі? Якщо G-зірочка і H-зірочка і H-кружечок дві групи, так? Дві групи G-зірочка і H-кружечок називаються ізоморфними. Ну, це позначається ось таким чином. Знак дорівнює зверху хвилясту лінію. Називається ізоморфними, якщо існує F, G в H, B, якщо існує відображення G в H, така, що перше, F є бієкція, і друге, F зберігає операцію зірочка. Наші дві групи називаються ізоморфними, якщо існує бієкція, яка зберігає операцію. Якщо існує бієкція, яка зберігає операцію. А операція кружечок? У вас відображення GH, воно зберігає зірочку. Ну, називається, що зберігає зірочка, ну, насправді, можливо, мабуть, точніше було б сказати, що операцію зірочка переводить в кружечок. Ну, якось так. Яка операцію зірочка переводить в операцію кружечок, ну, от, говорять, що зберігає операцію зірочка. Тобто зірочка переводиться в, ну, дорівнює кружечку, чи вона змінюється? Вона, ну от, ось що відбувається. Отак от і треба розуміти. Зараз покажу приклади, але поки що. Тепер дивіться, аналогічного значення можна дати для кілець. Наші два кільця, які К відносно операції додавання і множення, і R відносно операції додавання у кружечку і множення у кружечку, називаються ізоморфними. Якщо так само існує F, якщо існує F, K, яке переводить в R, що виконуються умови. Перше, що F є бієкція, і друге, F зберігає, але вже дві операції, які додавання і множення. Тобто операцію додавання і крапочку. Додавання і множення, так? Два поля називаються ізоморфними, якщо вони ізоморфні, як кільця.
Два поля називаються ізоморфними, якщо вони ізоморфні, як кільця. Тепер дивіться, приклад того, що значить... Так, я можу витерти ось тут. Оце приклад я витираю, він лише ілюстрація. Тепер дивіться, давайте обсудимо ще деякі моменти, щоб ми чітко розуміли. Що таке перша умова, бієкція? Ну, що F-відображення. Що ми маємо показати? Це насправді декілька пунктів. Перше, що для будь-якого елемента із множини G існує елемент множини H. Так? І він до того ж має бути яким? Єдиним. Друге, що? Якщо бієкція, то вона має бути чимсь ін'єкцією, що двом різним, відповідає два різних. І третє, всю ін'єкцію має бути, що для кожного елемента з другої множини існує образ перший. Тобто тут насправді бієкції заховано декілька умов, які треба перевіряти. Да? І ще додається ця умова зберігання операції з ірчим. Тепер, приклад... алгебраїчних систем. Дивіться, у нас є множина дійсних чисел відносно операції додавання і множина чисел від нуля до плюс нескінченності відносно операції множення. Вони відносно, значить, вони, кожна з них є групою, так? Кожна з них є групою. Ну, це так, проміж іншим. Мене зараз цікає, щоб ви зрозуміли, що означає, що відображення F зберігає операцію. Я задаю відображення F множини R, оцей проміжок від нуля до плюс нескінченності, таким чином. Що E від елемента A дорівнює, наприклад, E в степені A, ну експонент. E від елемента A дорівнює E в степені A. Ну, питання таке, зрозуміло, що це буде бієкція, да? Тому що ось таке відображення, воно є бієктивне. І друге, воно зберігає операцію додавання. Чому? Тому що якщо я шукаю E від A плюс B, це дорівнює чому? E від A плюс B, правильно? Це дорівнює за властивостями, це буде E в степені A помножити на E в степені B. Це дорівнює E в степені A, це що таке? Це ваше F від A помножити на є в степені B, це ваше F від B. Тобто операція F зберігає операцію додавання. І оце приклади двох ізоморфних груп. Так? Так. Тепер, що таке ізоморфізм принципово? Що таке ізоморфізм принципово? Природа алгебраїчної науки полягає в тому, що ми маємо описати всі алгебраїчні структури з точністю до ізоморфізму. Оце наша супермета. Описати всі алгебраїчні структури з точністю до ізоморфізму. Наприклад, теорія груп описує всі групи з точністю до ізоморфізму. Що означає оцей ізоморфізм? Ізоморфізм – це як книжка в різних переплетеннях, да? В різних обкладинках. Ви можете купити книжку Толстого «Війна і мір» в чотирьох томах і в твердому переплеті, можете купити в одному томі в м'якому переплеті, але інформація, яку ви читаєте шостого видання, це буде одне те ж саме, «Війна і мір» Льва Толстого. Зрозуміло? Тобто
У вас виходить, що зараз. Це значить, поняття ізоморфізму є формулізуванням того факту, що біалгебраїчні системи володіють однаковими алгебраїчними властивостями. Тобто, якщо ви вмієте читати, то ви, вам без різниці, в якому, в якій обкладинці книжка. Так? Для ізоморфізму це що означає? Що два об'єкти володіють однаковими алгебраїчними властивостями. Тобто методами алгебри ви не можете розрізнити один об'єкт від іншого. Оце принципова ідея ізоморфізму. Якщо два об'єкти ізоморфні, то методами алгебри ви їх розрізнити не можете. Вони для вас однакові. Це зрозуміло? Як приклад, щоб ми розуміли, зараз. От той класичний приклад, який тут в електронному конспекті, я всім показую. Якщо я візьму адитивну групу цілих чисел і візьму адитивну групу парних цілих чисел, то ці дві групи, вони будуть ізоморфні. Тобто з точки зору алгебри я розрізнити їх ніяк не можу. І там є нейтральний елемент, і там є нейтральний елемент. Так? І там розв'язується рівняння А плюс X дорівнює B для будь-яких елементів А і B. І там розв'язується рівняння А плюс X дорівнює B для будь-яких елементів А і B. Так? Я можу задати ізоморфізм, тобто відображення, коли кожен елемент звідси множиться на 2 і ви отримаєте елемент звідси. Так? Або кожен елемент звідси множиться на мінус 2 і ви отримуєте елемент звідси. Тобто можна задати декілька ізоморфізмів. Але методами алгебри для мене вони не, я їх розрізнити не можу. А от якщо я, наприклад, додам операцію множення і буду розглядати z відносно операції додавання і множення і 2z відносно операції додавання і множення, то вони вже не будуть ізоморфними. Чому? Тому що у них з точки зору алгебри будуть різні алгебраїчні властивості. Чому? Дивіться, і те кільце, і те кільце. Але перше кільце є кільцем з одиницею, це алгебраїчна властивість. Да, друге кільце, воно не є кільцем з одиницею. Як групи я їх розрізнити не можу, а кільця вони у мене цілком добре розрізняються. Тобто ідея полягає в тому, чи можу я їх розрізнити методами цієї науки. От є така наука, яка називається алгебраїчна топологія. Ну що таке топологія? Ну топологія, от по-простому, це наука про неперервність. Тобто ви можете неперервно якось змінювати простори і ви будете щось отримувати. Що таке алгебраїчна топологія? Алгебраїчна топологія – це наука, яка кожному топологічному простору ставить у відповідність якийсь алгебраїчний об'єкт. І от якщо ви не можете розрізнити, якщо у вас алгебраїчний об'єкт, який там, наприклад, група гомології або група гомотопій, якщо у вас групи гомології однакові, то ви ці два об'єкти розрізнити не можете, хоча вони насправді можуть бути різними. Але якщо у них групи гомології різні, то це точно два різних простори. Ну от в цьому полягає ідея. Зрозуміло чи ні? Ну дивіться, ще такий приклад. От у вас є, наприклад, два чорних ящики. Да? В одному щось лежить, або один чорний ящик, да? В ньому щось лежить. Що ви можете зробити? Або два, неважливо, два чорних ящики. Ви взяли, потрусили, зеленчить там, взяли, потрусили, зеленчить там. Ага, вони однакові, тобто на слух ви їх розрізнити не можете. Можна що зробити? Взяти, поставити на вагу один ящик, на вагу інший ящик. Подивитися, вага у них однакова? Однакова. Ага, значить на вагу ви їх також розрізнити не можете. Потім ви можете що, наприклад, зробити? Відкрити чорні ящики, дістати і там ваза. Але там ваза червоного кольору, а там ваза
синього кольору, да, або прозоро. І от ви вже можете розрізнити. Тобто алгебра вам доставляє інструмент, тобто алгебраїчні системи, насправді це інструмент, за допомогою якого ви можете розрізняти алгебраїчні об'єкти. Оце ця ідея принципова алгебри в математиці. Тобто це ваш інструмент, яким ви можете щось розрізнити. Наприклад, ви берете дві вази, закрили форму, очі подивилися, однакові форму однакові. На вагу поставили однакові однакові. Взяли молоток, стукнули молотком по одній, нічого не відбулося, стукнули молотком по іншій, вона розсипалася. Значить, це були дві різні вази. Тому що ви взяли інструмент, молоток, яким ви змогли розрізнити ці два об'єкти. Зрозуміло? Це ідея алгебри. Вона дає інструмент, який розрізняє, дозволяє вам розрізнити об'єкти. Це ідея ізоморфізму. Ізоморфізм, два ізоморфних об'єкти, це ті об'єкти, які ви методами алгебри розрізнити не можете. Що б ви не робили? Все.